дуже цікавить латвійську сторону – це продовження санкцій, тому що Росія використовує продовольство і зерно як зброю зараз. І, знаєте, тут відверто кажуться і про те, що є безпосередньо в деякі там західні навіть порти латвійські, можливо, бути там теж, де зерно російське під виглядом іншого там зерна інших країн може проходити і просочуватися. Для латвійців це важливе питання, вони тут дуже категоричні, і я знаю, що на рівні там сьогодні міністрів закордонних справ і наших і міністрів закордонних справ різних країн в Брюсселі обговорюється це питання, в тому числі, тому що не дуже популярно, відверто кажучи, для країн Європейського Союзу обговорювати санкції на агропродукцію, воно не дуже популярне, тому що дійсно багато де використовувати це можна для третіх країн, тому це питання важливе є.